Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Шурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хотів би присвятити увагу одному тексту з книги «Рут». Ця маленька книга розповідає про події, які хронологічно відбуваються в тому самому періоді, коли відбувалися події, які зображуються в книзі суддів. Але на відміну від книги суддів, ця книга є дуже світла, вона також дуже коротенька, заледве 4 глави, заохочую вас її прочитати, це можна зробити протягом 20 хвилин. Однак навіть у цій маленькій книжці є таке доволі делікатне питання, яке часто порушують, чи Рут, яка була моавитянка і яка повернулася до Ізраїля з землі Моав, де вона жила, і яка була одружена з одним з двох синів єврейки Ноеми, коли помер чоловік цієї Ноеми, коли померли двоє її синів, очевидно, овдовіла не тільки її свекруха Ноема, але сама Рут овдовіла. І, очевидно, вона вирішила піти за своєю свекрухою до землі Ізраїлю. Чому Ноема повернулася? Тому що вона розуміла, що як вдова вона є соціально незахищена, але по своєму чоловіку вона мала якийсь ще шмат землі в Ізраїлі, і таким чином сподівалася, що, можливо, хтось також з близьких родичів по лінії чоловіка зможе взяти собі за дружину її невістку Рут, яка вже пішла з нею. Очевидно, вона навіть на це не сподівалася, бо було дві невістки. Вона їх відмовляла, що вона не йшла за ними, але коли все ж таки вже дійшло до того, що вони пішли в землю Ізраїля, Рут таки пішла для себе на чужину. І там, властиво, вона в один такий вечір, після того, як відбували в контексті жнив, вона ходила, збирала колоски на полі такого їхнього заможного родича, родича свого покійного чоловіка, Вооза. І коли вона там збирала всі ті колоски і все інше, той дізнався, хто вона, трошки більше був до неї прихильний. І десь її свекруха Ноема намовила її, що якщо ти властиво хочеш вдруге вийти заміж і згідно закону Левіарату дати потомство, скажімо, своєму чоловікові, так, який вже покійний, але щоб його ім'я було збережене в історії Ізраїля, щоб його діти, ті діти, які вона народить, так, успадкували те, що також належало її чоловікові, ну, то каже, піди, властиво, до того Вооза, як він там буде ночувати на току після жнив, зморений, десь там біля його ніг прилясь, попроси, щоб він накрив тебе своєю одежею, так, і тим самим виявив йому оце твоє бажання, щоб він взяв тебе за жінку і таким чином десь подбав про твоє майбутнє і, очевидно, про майбутнє цієї ж самої свекрухи. Десь таку вона пораду дала, так що, будь ласка, почитайте собі цей текст, але є читачі, які читають цей текст і кажуть, що тут є такий певний натяк на розпусту, на певне таке, я би сказав, досить вільне поводження Рути, яка в певній мірі могла спокушати цього Вооза. Вона також, скажімо так, ніби досить ніби нахабно полізла до нього, так скажу. Дехто каже, що період жнив, так, був таким часом, де люди, особливо в язичницьких культурах, дозволяли собі більше, ніж зазвичай можуть собі дозволити незнайомі люди і так далі. Всі ці такі культурні моменти і, очевидно, певний
я би казав, такий тип читання Святого Письма конспірологічний, в якому зразу здається, що тут щось десь, знаєте, є натяк на щось непристойне. Часто люди застосовують до читання цього тексту. І я хочу вам показати, що насправді ця книжка, вона, як я вже сказав, не просто світла через те, як Бог дбає про покривджених, вбогих і, зокрема, вдів, але й про те, як делікатно і цнотливо, і відповідально, і жертовно поводиться Рут в дуже складних обставинах її життя. Я прочитаю тільки, очевидно, з тих чотирьох глав один короткий текст в 3 главі 7 по 9 вірш. Там богонахненний автор каже: «А попоївши та випивши, власне, в один з тих вечорів, розвеселився серцем Вооз, і пішов він та ліг собі спати край копиці. Вона ж, тобто Рут, підійшла тихенько, відкрила його ноги та й лягла там. Опівночі прокинувся чоловік, озирнувся навколо та й побачив, що біля стіп його лежить молодиця. І спитав її: «Ти хто?» Вона ж відповіла: «Я Рута, твоя слугиня. Простягни полу твоєї одежі над твоєю слугиною, бо ти родич». Очевидно, що, як я вже казав, багато вважають, що вона тут так доволі непристойно і нав'язливо поводиться. Інші коментатори навіть говорять, що оця згадка про ноги Вооза є евфемізмом на позначення чоловічого репродуктивного органу. І все це разом є такою прихованою, знаєте, вказівкою на певну розпущеність у поведінці оцієї Рути. А чому її постать є важлива? Тому що вона стала прабабцею, по суті, царя Давида. Її син Овид, який потім народився з того зв'язку подружнього Рут і Вооза, він став батьком Есея, а Есей став батьком царя Давида. І Рут є згадана в родоводі Ісуса Христа. І тому тут, очевидно, хочуть десь вказати, що Рут є, ну, не зовсім порядна жінка. Знаєте, Бог може діяти і через різних людей. Ми бачимо в родоводі, зокрема, Ісуса Христа також людей, які не конче є аж такі досконалі, м'яко кажучи, але не у випадку Рут. Почнімо з того, що коли ми читаємо цей текст, важливо не привносити в нього свої якісь уявлення, але уважно читати про те, що говорить автор. І ми тут ніде не знайдемо, що Вооз напився до п'яна після доброї вечері. Він просто, чуємо, що розвеселився серцем, бо, очевидно, мав чим радіти після тяжкого дня жнив, споглядаючи, як ті люди, яких він найняв на роботу, як ми кажемо, наймити, стільки багато зібрали врожаю. Очевидно, мав таку якусь можливість трошки себе так розслабити, так, трошки випив. І собі приліг там зразу на полі, на тих клунках, на току, як ми кажемо, не для того, щоб пильнувати, очевидно, для цього були слуги, але щоб так, як господар там десь в часі жнив, також в тій теплій погоді собі там переночувати. І, очевидно, він подобрішив, подався піднесено, людина є щаслива, коли щось має, бо з того може дати і убогим, і все інше. І це святкування, очевидно, його в певній мірі також зморило. І коли він заснув, ми бачимо, що Рут тихесенько підійшла, відкрила його ноги, вочевидь, забралася під його ковдру, але лише перпендикулярно до його ніг. І у цій згадці про ноги немає жодних сексуальних якихось обертонів. І про це свідчить той факт, що опівночі, коли Вооз збудився, так він здивувався, коли його нога раптово торкнулася іншого тіла. І Рута, як ми бачимо, негайно повідомила і чітко йому свою мету, сказавши йому: «Простягни полу твоєї одежі над твоєю слугиною». Це є така ідіома, яка в тій культурі, можна навіть сказати, така узвичайна форма, яка нашою мовою би звучала «одружися зі мною». Той самий вираз, до речі, можемо зустрічати в книзі Єзекіїла в 16 главі 8 вірші, в книзі Второзаконня в 22 главі 30 вірші, а також 27 главі 20 вірші в того ж самого Второзаконня і в книзі пророка Малахії в 2 главі 16 вірші. Цей Вооз в
розумінні Рут, так як її свекрухи Ноеми, мав бути їхнім рятівником, тобто сповнити закон Левіарату, дати потомство своєму близькому родичеві. І ця відповідальність полягала, скажімо, в тому, що якщо хтось помер, то брат покійного мав одружитися. Потім на це мав право дядько. Потім дворідний брат. І нарешті після нього мова вже йшла про найближчого родича того клану чи племені, про що ми читаємо в 25 главі книги Левіт 48 по 49 вірш. Безумовно, оце бажання, так, щоб і оця фраза, так, щоб в якій вона висловлює «простягни полу твоєї одежі над твоєю слугиною», яке висловлює бажання одружитися, так, ну, це не є щось таке, тільки яке практикували в Ізраїлі. Цим, до речі, далі послуговуються араби, які донині практикують такі звичаї. Наприклад, вирішивши одружитися, чоловік може накинути на жінку якусь одежину. Цей жест є символом захисту, відповідального і певної поведінки, і, очевидно, певного бажання в подальшому вступити в інтимний зв'язок з цією обраною ним партнеркою. Очевидно, ми мусимо кожен текст розуміти в контексті, бо інакше ми не будемо мати правильного розуміння тексту. І чомусь так відважно Рута приступила до Вооза? Тому що сам Вооз, коли дізнався, хто вона, у 2 главі, у 12 вірші, казав, молився за те, щоб Господь під захист крил, якого вона прибула, відплатив їй. І що тепер, по суті, Рута попросила Вооза відгукнутися на його власну молитву? Адже давньоєврейські слова «крило» та «пола одежі» мають схожий корінь. Раз ти молився про це, раз ти готовий брати відповідальність, ну, то Рута каже «одужися зі мною». Причини такого вчинку Рута пояснює сама, назвавши його єврейським словом «гоел», а це означає «викупитель». Очевидно, він мав як родич на це і право, і обов'язок. Те, що Вооз повівся гідно, видно зі згадки про те, що він сказав, що він радо з нею одружиться, однак ще інший родич має право на це. І тому на другий день він вийшов перед браму міста, перед усіма цьому родичеві, який був ближчий, виклав справу, сказав, що тут Ноема продає також поле, повівся так досить второпно, каже, чи ти хотів би його викупити, то є твоє право, якщо ні, я візьму. Він каже, добре, я куплю чи викуплю цей шмат землі. Але він каже, але ти ще мусиш взяти собі і Рут, вдову покійного. Ну і той каже, цього я робити не хочу. І тоді це право перейшло до Вооза, який одружився з Рут. Що тут є цікаво? Цікаво те, що Рут була моавитянка. І ми знаємо, що євреї не дуже добре ставилися до шлюбів, змішаних з людьми з язичницької культури, бо це ставало причиною деколи полишення віри і навіть ідолопоклонства для чоловіків-євреїв. Однак, якщо така заборона існувала для одруження з ханаанянами, то така є позиція завжди дуже різна у відношенні до моавитянок. А Моав – це територія між Йорданом і Мертвим морем. І очевидно, що, наприклад, ми читаємо про історію Валаама, який мав проклясти на прохання Балака Ізраїля, Моавського царя. Це була одна історія. Ми також знаємо, як, поклоняючись Пеорові, окремі жінки спонукали ізраїльтян до ідолопоклонництва. Так? І ми знаємо про ревність Пінхаса також, в таких подібних делікатних ситуаціях, ми про це з вами говорили в минулих наших передачах. Але тут від самого початку подивугідним є те, що оця моавитянка, коли Ноема вирішила повернутися до свого народу, вона повертається з нею. Вона хоче відповідності до звичаїв народу, посеред якого жив і виріс її покійний чоловік, дарувати йому потомство в такий спосіб. Вона, по суті, приймає віру Ізраїля, приймає віру в одного Бога.
Тут є такий дуже делікатний месійний акцент, і вона показує, що так само, як жінка-хананянка в Євангелії, як римський сотник, оця вдова, вона не опустила руки, але вона віддалася в руки Божі і через це отримувала порятунок на старість, бо це не тільки є потомство для чоловіка, це означає також певний соціальний захист. І так, як це представляє автор книги Рут, він показує, наскільки вона є цнотлива, делікатна, і наскільки її постава резонує з 31 главою книги «Приповідок», де є мова про богобоязну і цнотливу жінку, якої тут так дуже гарно представлена Рута. Хай Господь дарує нам мудрість на спасіння, щоб, читаючи Його Слово, ми бачили, як в складних таких перипетіях людського життя, тоді, коли людина довіряє Богові своє життя, як Бог може його направляти, і діючи на багатьох рівнях, як це життя він може вживати також для того, щоб реалізувати більші, такі грандіозніші задуми спасіння, як це сталося через подружній зв'язок Вооза і Рути, бо саме з цього роду народився цар Давид, а потім із цього роду на землю, в цьому роді на землю прийшов сам Господь наш Ісус Христос. Тому заохочую до того, щоб переглядати наші ефіри, читати Святе Письмо і до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!